початком пляжного сезону мешканці Кам'янського поспішили до води понизити градус пекучого сонця у прохолодній річці. Пан Микола разом з дружиною вибрався на пляж вперше у цьому сезоні. Каже, прибережна зона порадувала своєю охайністю. Не вистачає хіба що стоянки для авто. Більш-менш так наведен порядок тут. Ну, от порядок, це по-перше, що от є куди спрятатися. Детские, так сказать, волейбольные площадки. Нужно, чтобы здесь еще организовали стояночки для автомобилей. Не каждый приедет автобусом сюда. А от Олена з донькою не поспішають пірнати. Кажуть, для купання вода прогрілася недостатньо. Тож поки приймають сонячні ванни. Приятно зайти, чисто, удобно. Можна переодеться, все устраивает. Аби відпочинок був кам'янчанам у раді, слідкують медики. Для цього на пляжі облаштований медпункт. Головна вимога до відпочивальників – дотримуватися карантинних правил, зокрема, зберігати дистанцію. Ми готові приймати всіх людей. У нас тут ведеться обробка. Один раз в неділю ми робимо генеральну обробку повністю. Єжедневно три рази в день текуча обробка. Рятувальники більше застерігають від порушень на воді. Кажуть, за кілька пляжних днів вже назбиралося чимало історій. На щастя, з хеппі-ендом. Тут дівчинка була. Прямо здесь на пляже плыли на лодке, девочка перевернулась, мы вовремя успели. Ну, она вроде бы как не испугалась, поймалась за лодку, но мы подошли, помогли выйти на берег, подошли медики, она от помощи медицинской отказалась и... Все було благополучно. Напередодні відкриття купального сезону водолази-рятувальники обстежили та почистили дно річки. Держпродспоживслужба перевірила пляж та озвучила своє резюме. На сьогоднішній день правобережна зона відпочинку готова прийняти її відпочиваючих. Всі заплановані мероприятия городской власти виконані в соответствии с требованиями санитарного законодательства. Проведено обследование дна реки, проведены лабораторные исследования питьевой воды, песка, річної води. До відкриття міського пляжу готувалися більше ніж місяць, зазначають у департаменті житлово-комунального господарства. З міського бюджету виділили кошти на нові лави, парасольки та пісок. В рамках підготовки було проведено, завезено більше ніж 300 тонн піску та розплановано. Було встановлено нові лавочки, нові урни. Було виконано поточний ремонт цього обладнання, яке знаходиться на території зони відпочинку. На підготовку пляжної зони до сезону з місцевої казни виділили майже півмільйона гривень. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».